телеканалі «Сфера» інформаційний випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. На календарі понеділок, 25 листопада. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі. Майже 2000 рівнян у неділю 24 листопада вийшли на центральний майдан міста, аби висловити свою позицію щодо євроінтеграційного курсу України. Під час мітингу громадські активісти висловлювали свою занепокоєність останніми рішеннями уряду та невизначеністю позиції президента і більшості Верховної Ради. Також більше 1000 рівнян поставили свої підписи у підтримку європейського курсу України. Цікаво, що представники різних політичних сил на майдан завітали без партійної символіки. Майоріли лише державні прапори Євросоюзу. За інформацією громадських активістів, організаторів акції «Євромайдан» в Рівному продовжуватимуть свою роботу щоденно з 18-ї години. Сьогодні міські обранці зібрались на позачерговій сесії Рівнеради. На порядку денному лише одне питання – звернення до президента України Віктора Януковича та голови Верховної Ради Володимира Рибака щодо підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Як швидко ухвалили звернення депутати та чи усі за нього проголосували, слідкувала Владислава Стецюк. Депутатів, що зібрались на 30-ту позачергову сесію Рівнеради, скликано щодо ухвали звернення до президента та уряду на підтримку євроінтеграції, на вулиці зустрічав пікет. Під стінами зали засідань Рівненської міської ради відбулася акція солідарності на підтримку підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Натомість міський голова Рівного Володимир Хомко зазначив, що і без пікету депутати зібралися, аби проголосувати за звернення. У мене немає сумніву, що сьогодні в зал прийшли ті, які 100% проголосують за Євросоюз. Я просто відчуваю це, ну так як і ви, я хожу серед людей. Тому цей демарш перед входом, він ні для кого, він для того, щоб показали в прес-конференції. Ви розумієте? Він не для нас, тому що тут прийшли люди, які і так будуть голосувати, а це для того, щоб відзняти і показати десь в якомусь засобі масової інформації. Перед безпосереднім голосуванням за звернення депутат міської ради та начальник управління Держкомзему в Рівненській області Світлана Богатирчук-Кривко винесла пропозицію виключити з проекту звернення вимогу про відставку уряду, адже вона, як держслужбовець, не може за це голосувати. Проте її пропозицію депутати відхилили і одноголосно проголосували за проект рішення без якихось змін. Не голосувала лише Світлана Богатирчук-Кривко та депутат Ніна Кімстач, у якої не працював пульт для голосування. Надалі, за словами міського голови, вдаватися до якихось радикальних дій вони не будуть. Натомість вживатимуть конструктивні дії, аби донести до столичної влади своє бажання опинитися в Європі. У мене намічена зустріч буде збір Асоціації міст України 4 числа. Ми будемо зустрічатися з Рибаком, з керівництвом держави, будуть всі мери, я вже узгодив більшість мерів, виробимо якусь спільну позицію, побачимо, що нам скажуть. Можливо, до того часу і так все роз'ясниться, бо надія все не втрачена. І я дуже сподіваюся, що я колись так встану зранку і почую по радіо, що асоціація підпише. Так само, як і ви. Не в мені справа і не в грошах справа. Не за гроші йде мова. Жити будемо важко, тому що в Євросоюзі треба буде на пенсію йти в 67 років або 65. І тарифи піднімуть, це абсолютно очевидно, хто б як не хотів. Але я хочу в Євросоюз заради своїх дітей і внуків. Також міський голова Рівного Володимир Хомко повідомив, що сьогодні поблизу міськвиконкому замайорів прапор Євросоюзу. Його разом з прапорами України та Рівного повісили на трьох щоглах міської ради. А ось на Майдані Незалежності стяг ЄС встановлювати не будуть, бо там немає вільної щогли. А на тих, що є, вже висять прапори України та Рівного. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Вже найближчим часом депутати обласної ради теж зберуть позачергову сесію, аби проголосувати за подібне звернення до президента та голови Верховної Ради. Вже не за горами прихід справжньої морозної зими, а на Рівненському льонокомбінаті досі не можуть завершити монтаж котельні. Адже левова частка її складових досі не розмитнена і знаходиться на складі тимчасового зберігання Рівненської митниці. Чому виникла подібна затримка та чим це загрожує місцевому текстильному підприємству? Дивіться далі. Виробничий процес на Рівненському льонокомбінаті планують здешевити, відмовляючись від дорогого російського газу і переходячи на відновлення
відновлювальні джерела енергії. Для цього підприємство придбало в Австрії твердопаливну котельню ціною у близько 700 тисяч євро. Частина складових котельні вже прибула до України і нині зберігається на митному складі. Однак приймати рішення про її розмитнення рівненські митники не поспішають. Тим часом до морозів комплектуючі необхідно перевезти на опалюваний склад, інакше вони зіпсуються. Ми не маємо можливості сьогодні його розмитнити. А не маємо можливості розмитнити тому, що рівненська митниця не дає нам рішення про те, що цей будівельний матеріал, він є частиною всієї котельні. Якщо подібного рішення від рівненської митниці на льонокомбінаті не дочекається, то їм доведеться розмитнювати частину котельної установки буквально по гвинтиках. Це, в свою чергу, у рази здорожчить вартість обладнання і забере чимало часу, якого немає. Заяву ми на рівненську митницю подали вже, мабуть, більше місяця назад. Вже ми встигли за цей час отримувати одну відмову, переробили документи так, як того вимагала митниця в своїй відповіді, подали наново документи, і на сьогоднішній день вже пішов третій тиждень, і ми на сьогоднішній день так і не маємо відповіді від рівненської митниці, і не маємо рішення про те, що даний будівельний матеріал можна розмитнювати, і що він є частиною всієї котельної установки. То питання, чого чекає на сьогоднішній день рівненська митниця. Якщо ми в своєму зверненні неодноразово повідомляли про те, що даний матеріал конче необхідно розмитнити до початку морозів, бо якщо його застане мороз, то він втрачає свої властивості. І тих 100 тисяч євро, які вже потрачені на цей матеріал, вони просто пропадуть. За словами представників рівненського льонокомбінату, вони згодні чекати відповіді митниці ще максимум один день. Далі синоптики обіцяють морози, то щоб не допустити псування дороговартісних комплектуючих для котельні, працівники льонокомбінату вкотре прийдуть під стіни митниці захищати своє виробництво. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Житло медикам. Як можна переманити молодь з міста і змусити її працювати в селі? Знають у Володимирецькому районі. Адже там тутешніх лікарів, які побільшало через відкриття нових амбулаторій, намагаються забезпечити житлом. На новосілля до лікаря села Кідри завітала й наша знімальна група. Ось так приміщення фельдшерського акушерського пункту перетворилось у просторий дім лікаря. Три кімнати, близько 200 квадратних метрів житла поблизу роботи. Новий хазяїн Петро сам родом з міста, але, каже, завжди хотів працювати саме в селі, сімейним лікарем. В серпні він закінчив інтернатуру і згодом потрапив на роботу в село Кідри Володимирецького району. Тут йому й пощастило. Цей будинок чудовий, будинок взагалі великий, велика вітальня, дві спальні, коридор, кухня, взагалі всі умови для проживання, краще, ніж в місті. Ну, всі емоції як найкращі. Дуже чудовий колектив, підтримують. Спочатку я попав на роботу, було важко, але підтримали. Працюємо. Таких поки випадків, конфліктів якихось таких, що ми були в чомусь винні, чи щось такого надзвичайного не було. Як нині складно отримати свої квадратні метри, знає і розповідає мама лікаря. Своїм донькам вона квартиру спромоглася купити, а от сину, каже, пощастило більше. Цей будинок прекрасний. Я вже тисячу разів всім сказала щира подяка і низький уклін тим людям, які трудилися над спорудженням цього прекрасного житла. Тому що такий комфорт, мені здається, його однокурсники тільки позаздрили на таку от прекрасну будівлю, яка випала моєму сину жити в ньому. На новосілля до лікаря завітали не лише рідня, медперсонал, а й представники обласної влади з подарунками. Загалом на це житло виділили близько 250 тисяч гривень з місцевого бюджету. Новий дім створювали усією громадою. Заманити такими пільгами у Володимирецький район планують не одного перспективного сімейного лікаря. Адже тут кожного року створюється все більше амбулаторій. Ми зуміли забезпечити 4 житла для лікарів загальної практики, для сімейних лікарів в селах. Перспектива є. Зараз у нас готується проєктно-кошторисна документація по реконструкції дитсадка в селі Бліскаволя.
практично вже документація на виході. Знову ж таки, там трошки інший підхід, тому що там сама громада запропонувала земельну ділянку виділити. Вже в цьому році молодому лікарю, який також буде працювати слідуючого року, закінчить інтернатуру, вже залили силами громади фундамент під це будівництво, а також будуть приймати участь в будівництві того житла силами громади. Що ж до цього будинку, він без господині пустувати не буде, каже молодий лікар. Свою обраницю вже знайшов, влітку планує одружитись і перетворити цей дім на сімейне гніздечко. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Молочні продукти, джеми, топінги та ще чимало різноманітних смаколиків. Ось асортимент таких продуктів, які виготовляють на рівненському підприємстві «Агропереробка». Заснували його ще в далекому 93-му році, нині вже святкують 20-ту річницю. З нагоди ювілею сьогодні їх вітали перші особи нашого краю та гості із сусідніх міст. Вручили і міжнародний сертифікат якості. Подробиці в Юлії Бублей. 20 років тому, 19 листопада, на українському ринку продуктів харчування з'явилася нова компанія. Спочатку вона називалася «Організація Рудомських», втім згодом отримала нове ім'я – ТОВ ВТП «Агропереробка». Цей завод, де ми сьогодні, випускає, переробляє ягоди і фрукти. Ми випускаємо фруктові наповнювачі для кондитерських виробів, для морозива, для йогурта. Нашу продукцію люблять і знають, і хочуть. Ми поїхали в Астрахань, з нами договір заключили. Ми поїхали зараз в Азербайджан, уже позавчора ми передали зразки і поїдемо до нового року заключати договір. Нині це підприємство святкує 20-ту річницю. За цей час якістю та натуральністю своєї продукції воно завоювало чи не увесь український ринок. Втім, віднині для них широко відкриті двері за кордон, адже сьогодні вони отримали міжнародний сертифікат, що підтверджує екологічність їх товарів. Йому довіряють споживачі в усіх куточках світу. До слова, на Рівненщині похизуватися таким документом можуть лише одиниці виробників. Система на підприємстві розроблена в повному об'ємі і, безусловно, відповідає міжнародним требуванням даних стандартів. На підприємстві підприємство способно управляти многочисленными процессами и контролировать качество своей продукции на каждом этапе производства, что свидетельствует о безопасности выпускаемой продукции. З нагоди ювілею завітали на виробництво і перші особи краю, а також гості із сусідніх міст. Спеціально для них на підприємстві провели екскурсію та показали його роботу із середини. І хоча сьогодні вони працюють не на повну потужність, втім потенціал мають чималий. А це не може не тішити, підкреслює очільник області Василь Берташ. Сьогодні вони отримали міжнародні сертифікати якості. Це вже дає можливість розширити ринки збуту. Що таке розширити ринки збуту? Це реалізація продукції. Коли реалізовується продукція, звичайно, є оборотні кошти. Підприємство надалі може розвиватися, розширятися. І тому президент України сьогодні акцентує увагу на тому, щоб місцева влада розкривала потенціал регіону. Планують на ТОВ ВТП «Агропереробка» і розширятися. В перспективі тут збудувати молочний завод та повністю завершити реконструкцію існуючого підприємства. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. Народному літературному об'єднанню «Поетарг» 30. За цей час виховали 5 членів Всеукраїнської спілки письменників, видали 36 книг молодих авторів. Окрім того, кожного місяця на базі Палацу дітей та молоді поетархівці приходять літературні кафе, творчі вечори і все заради того, аби прищепити любов до слова підростаючому поколінню. З їх здобутками знайомились і наші журналісти. Ямб, хорей, дактиль. Для цих дітей ці визначення зовсім не чужі. Вони відвідують літературне об'єднання «Поетарг» та вміють сплітати слова у поетичні рядки. Він потрібен всій країні, навіть нашій батьківщині і всім людям, які творять. Він потрібен на землі. Свою поезію молоді майстри пера читали спраглим до літературного слова під час свята, присвяченого 30-річчю народного літоб'єднання «Поетарг» синім по білому. Його у Палаці дітей та молоді спеціально влаштували з нагоди ювілею. Як все починалося та яких успіхів вдалося досягнути за три десятки років, із трепетом в голосі нині згадує і керівник об'єднання Тетяна Горбукова. Ми починали з клубу шанувальників поезії, тобто ми мало писали.
А потім почали писати. І досі і у нас 6 членів спілки письменників. У нас 32 власні книжки. Ми друкуємось у альманахах, у журналах. У такий літературний журнал «Погорина» – це наші спілки письменників. Це «Отраження» Донецьк, це «Дніпро» Київ. Друкуються у різноманітних журналах та альманахах, а також належить до Національної спілки письменників України і Юлія Бондючна. Сьогодні вона автор 3 поетичних збірок. Перший із них побачила світ саме завдяки поетарху. Каже, це літературне об'єднання – справжня школа життя. Ну, в цілому, якщо казати, то це справді школа, але тут якась така відповідна навіть духовна атмосфера, аура така от. І керівник, вона вміла згуртувати, знала, як індивідуально до кожного підійти. Інколи навіть справді були індивідуальні заняття. Любов до хитросплетіння слів поетарх прищепив і Юлії Костюкевич. Дівчина вирішила не покидати рідних стін та залишилась працювати у палаці. Нині вона очолює літературно-розвивальну студію «Літ-Ера», аби своїм досвідом та вмінням поділитися із підростаючим поколінням. Я працюю в палаці «Літ-Ера молоді» вже 3-й рік. Мені тут, звичайно, дуже подобається. Я намагаюся передати оте захоплення, щире захоплення словом, щире захоплення отою справжністю. За 3 десятки років поетарх виховав тисячі рівнян. Багато з них нині працюють журналістами, редакторами, викладачами у навчальних закладах міста. Чимало ж обрало письменницький шлях і збагачують нашу літературу новими творами та віршами. Юлія Бублей, Олександр Куриленко, випуск новин. І на сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Також із пропозиціями телефонуйте до редакції за номером 45 10 70. Дякую, що залишаєтесь з нами. Не мерзніть, одягайтесь тепло, адже зима до нас таки завітала. На все добре.